Привіт! Я Балакуша. Пограймо сьогодні в нову гру. Повторюй за мною слова та обов'язково запам'ятай усі картинки. Робот. Риба, ракета, рак, редиска. Який звук повторювався в кожному слові? В кожному слові ми чули звук Р. Аж ось налетіли чарівні метелики та заховали від тебе одну картинку. Дивись, уважно. Кого не стало? Не стало риби. А тепер придумай для мене речення зі словом риба. Дерево. Мураха. Горобець, ворона, карета. Який звук повторювався в кожному слові? В кожному слові ми чули звук Р. Аж ось знову налетіли метелики. І заховала від тебе якусь картинку. Дивись уважно, кого не стало? Не стало ворони? Придумай, будь ласка, речення. Зі словом ворона, мухомор, тигр, помідор, комар, сир. Який однаковий звук ми чули в усіх словах? В кожному слові ми з тобою чули звук р-р-р. Аж ось знову налетіли метелики і заховали від тебе якусь картинку. Дивись уважно, чого не стало? Не стало? Помідора. А тепер придумай речення зі словом Помідор. Чудово! Мені було цікаво грати з тобою. До нових зустрічей!